У Бродівську центральну районну лікарню привезли гуманітарну допомогу. Більше про неї дивіться у сюжеті Оксани Караїм. До Бродівської центральної районної лікарні привезли гуманітарну допомогу з Америки. На Україну їх надсилають часто, проте до нашої лікарні привезли вперше. Збирають медикаменти християни, які виїхали в Америку та заснували там благодійний фонд. Президент місії Еммануїл Мерсі міста Портланд, штат Орегон Америки. І це віце-президент Дрюк Надія, це теж вона там, вони працюють, вони все сюди переправляють цей груз. І, значить, представник Житомирської області, це місія, яка знаходиться на Житомирській області, християнська місія, там Ярошенко Олександр Ефімович. Він якби центральний, такий, скажімо, відповідальний за розподіл цього вантажу, який приходить сюди з Америки по всій Україні. Оце ми якраз попала частина цього гуманітарної допомоги і на Броди сюди, Львівська область. Так що, прошу, приймайте, користуйтесь, хай Бог благословить всіх. Медикаменти будуть направляти по відділах нашої лікарні, роздавати людям похилого віку та тим, хто їх найбільше потребує. Там є, скажімо, всякі перев'язочні матеріали, розходні матеріали, хірургічні, урологічні, реанімацію, де що там поступило. Це, скажімо, християни, які виїхали в Америку, скажімо, ще раніше, років 25-30 назад. Оце вони все звідти з Америки нам передають сюди на Україну якусь хоч трошки допомогу медичну таку для наших людей, для пенсіонерів, для бідних, для багатодітних, для таких, які не мають, скажімо, достатку, щоб хоч якась трошки якесь полегшення було, скажімо, лікуванні. От. Ну і дякувати Богу, що все-таки лікарня відкликнулась, вони приймають теж цю саму допомогу. Лікарі нашої центральної районної лікарні дуже раді такій ініціативі і вдячні благодійному фонду за доставлену допомогу. Хочеться дійсно висловити щиру подяку місії. Основне – це президенту пану Шкуринському Валерію та віце-президенту Дрюк Надії за надану допомогу для нашої Бродівської центральної районної лікарні. Всі знаєте, яке становище зараз в медицині, так, яке забезпечення. Відповідно, ця допомога, я думаю, піде для людей, які дійсно потребують цього. І ми завжди раді, в принципі, таким людям, які творять добро, які намагаються допомогти людям, які не здатні отримати певну медичну допомогу, які не мають за що так придбати ліки. Разом з лікарями, які приймали медикаменти, була Олена Мосійчук, завдяки якій і надійшла допомога до нашої лікарні. Адже дядько дівчини є одним із засновників цієї благодійної організації. Дуже хочу щиро подякувати дяді Валерії за те, що я можу працювати в даній сфері і мати від вас такий невеликий подарунок, можна сказати так, через те, що це є дуже велика допомога в нашій сфері, бо ви знаєте, що я працюю в медицині і на даний час я в Львівській області, і я вам дуже дякую, що ви можете допомогти хоч на відстані, ви є дуже далеко від нас, але відчувається, що ваша душа разом з нами. І хочу подякувати від імені тих, кому ви на даний час цією передачею могли допомогти. Хай вам в житті буде все якнайкраще. І великий привіт всім, хто доклав зусиль і старань для того, щоб це все до нас потрапило. Сподіваємося, що такі гуманітарні допомоги будуть надходити і надалі до нашої лікарні. Адже доступні медикаменти – це перший крок на шляху до одужання. Оксана Караїм, Роман Ільчининов, телеканал «Броди онлайн».